далеко зона. Є перед нами тип. Підходимо, підходимо з Саюром, підтягуємося. Немає. Буде прокати, і їм доведеться звідти сходити, а ми можемо отут зайняти під камінням собі якісь позиції. Єсть! Бабл раст, блять. Давайте я підніму. Ладно, Ліптон, я тебе не підніму. А де він? Готов. А, ось він. Це прям снайперська робота.